Добрий вечір. Ось програму «Сьогодні про головне» традиційно у цій порі. В ефірі ми, Луна Довгань та Мустафа Найєм. Перед тим, як будемо говорити на теми сьогоднішнього дня, нагадаю, що інформаційний партнер «Укрнет» нашої програми сьогодні передав про такі топ-новини політики та економіки за цей день, які найбільше цікавили їхніх користувачів. Отже, події щодо підрахунку голосів в скандальних округах в Києві та Ірпіні. Друге – звільнення Павла Лазаренка з американської в'язниці. Третє – заклик Юрія Луценка визнати результати виборів. Четверте – підвищення тарифів на послуги фіксованого зв'язку на 10%. І домовленості НАК «Нафтогаз Україна» з європейськими компаніями про поставку газу в Україну в листопаді-грудні 2012 року. Це те, що цікавило сьогодні людей в інтернеті, зокрема на Укрнеті. Тепер переходимо до розмови сьогодні в студії. Звичайно, що ще продовжуємо підсумовувати виборчу кампанію, вибори, голосування, що відбувається зараз в скандальних округах, хто ж перемагає і до яких методів вдаються якраз безпосередньо в цих виборчих комісіях. Зараз в нашій студії Ольга Івазовська, голова правління громадської мережі «Опора». Добрий вечір. Віктор Романюк, кандидат від опозиції, округ 94, який каже, що в нього там готується штурм. Чекаємо з хвилини на хвилину Олександра Марченка, це кандидат від «Свободи», округ 90. І також до нас під'їжджає кандидатка від опозиції з Вінниччини, округ 11. Там теж були дуже такі непересічні події, про це будемо говорити докладніше. Спочатку, от, пане Вікторе, чи правда, що от у вас там плануються маски-шоу, так як ви заявляєте, що готується штурм окружної виборчої комісії, і також у вас дуже багато гучних заяв, зокрема, ви кажете, що суди допомагають Засусі, Тетяна Засуха, це ваш опонент, боротися з вами? Ну, насправді, мені здається, ситуація доволі типова для сьогоднішньої України. Ми маємо таких багато фактів, де суди займають абсолютно неадекватну позицію і виносять рішення, які не відповідають ні матеріальним, ні процесуальним нормам права. Зокрема, наприклад, я вчора взагалі був свідком, коли до Бухівського районного суду звернулися з позовом представники Тетяни Засухи з приводу того, що нібито їх не пустили на виборчі дільниці, нібито є якісь акти про те, що їх не пустили на ці виборчі дільниці, нібито є рішення дільничих виборчих комісій, що вони розглядали це питання. Тобто є три нібито, і на підставі цих три нібито суд виносить рішення, хоча насправді ніяких документів немає. І в результаті з 17 позовів, 9 позовів було відхилено, 8 було задоволено. От я особисто був свідком, коли на судове засідання прийшли всі члени дільничої виборчої комісії, всі, які говорили, що всіх допустили, не було таких фактів. Вони готові були свідчити про це, вони готові були надавати документи, є оригінали протоколів дільничих виборчих комісій. В результаті суд в документі вашій заяві є про те, що суддя Степанова прийняла таке рішення на підставі сфальшованих документів. Так. Що мається на увазі? В результаті, ну, взагалі, це парадоксальна ситуація, коли стоїть голова окружної дільничої виборчої комісії, і він стверджує, що такого факту не було, і тут же через канцелярію якийсь юрист заносить від цього ж голови клопотання про те, що він визнає позов, суддя, навіть не виходячи до залу засідань, в кабінеті виносить рішення. І передає його, просто виносить давайте, через двері. Просто зараз на зв'язку Леонід Даценко, це кандидат, який балотується по 197 округу. Це найбільш конфліктний, найбільш затягнутий округ, в якому досі підраховано лише 48% голосів, при тому, що в інших округах вже більше 90%. Так, ви нас чуєте, пане Леонід? Так. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що сьогодні вже Центральна виборча комісія прийняла рішення, що вони замінять членів окружної виборчої комісії. Чи правильно ми розуміємо, що після цього має якось вже якась робота зараз іде, чи як що роблять зараз ці члени комісії, які зараз є? Вони пішли, чи вони сидять там? Наскільки я знаю, рішення ЦВК прийнято щодо заміни 8 членів окружної комісії. Наскільки в нас є інформація, це знову ж таки люди, які не проживають в Каневі, а за межами десь в Києві і в Черкасах, то щоб прибути на засідання комісії, вони мають певний час. Наші члени комісії, які працювали, вони продовжують працювати біля окружної комісії, приміщення, де знаходяться канівчани, які залишаються ще із дня на Майдані в очікуванні проголошення результатів виборів. Ми надіємося, що ті нові члени окружної комісії дійсно виконують присягу і будуть, згідно з законом, доведуть свою справу до логічного завершення, тобто про визнання виборів
дійсними. Бо складається ситуація, що недійздатність роботи ВК могла привести просто до зриву виборів у нашому окрузі. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні вже рахували, ну я особисто був присутній, ми рахували протоколи з мокрим початком по вашому округу, там був ще представник ОБСЄ і інших громадських організацій, і ви дійсно перемогли. Скажіть, будь ласка, з вами зв'язувався ваш опонент, пан Губський, який теж балотується по цьому округу. Ви, у вас контакт є якийсь між ним? Ні, останній контакт був два якраз дні тому, увечері, коли пан Губський прийшов на засідання ОВК, яке працювало після його приходу, практично чи то так співпало, чи то вплив пана Губського на членів ВК, вони припинили свою роботу, і по сьогоднішній день, якраз десь о 20-й годині дві доби тому, вони припинили свою роботу і розбіглися, чи то з переляку, чи то виконуючи завдання, я так розумію, пана Губського. Надію, що нові члени ВК, які прийшли від тих партій, які були контрольовані паном Луцьким, наскільки ми розуміємо, все ж таки будуть виконувати свої обов'язки, покладені законом, а не вказівки сторонніх осіб. Пане Леоніде, але медіа пишуть про те, що ви перемагаєте, хоч там і не пораховано, але у вас великий все-таки відрив. Безумовно, ми також провели паралельний підрахунок голосів, і фактично наш підрахунок співпав із тим, який сьогодні був публічно зроблений у Києві на Майдані. Але по сьогоднішній день, наскільки ми розуміємо, пан Губський не хоче визнати свою поразку і продовжує боротьбу за те, щоб зірвати вибори в нашому окрузі. Останнє питання до вас. Скажіть, будь ласка, все ж таки, влада, ну, мається на увазі місцева влада, або влада з Києва, або міліція, втручається в цей процес на боці Губського, або на вашому боці, або вона якось, ну, перешкоджає роботі комісії, чи просто вона не втручається, процес іде сам по собі, це пана Губського проблеми? Ну, в нас є інформація, що принаймні за останні дві доби представники влади і київської місцевої почали вести себе досить таки коректно, не втручаючись у процес, хоча до цього кілька днів сам пан губернатор, голови адміністрації, мери міст проводили спільні засідання із паном Губським щодо дій по зриву виборів, щоб не визнати мою перемогу. На сьогодні працівники правоохоронних органів, принаймні хлопці з міліції, з Беркуту, які стоять на охороні ВК, ведуть себе професійно і достойно, стримуючи навіть ті атаки, які були дві доби тому, коли якісь молодчики атакували приміщення ВК. Вони взяли її по охорону і тримають оборону, як оборону Сталінграда. Спасибі, дякуємо. Єдине, що додам для глядачів, інформацію згідно з альтернативним підрахунком, якраз на цьому окрузі проголосували 83 тисячі, з них за Доценка 28 тисяч 610 виборців, за Губського 23 тисячі 938. Дякуємо вам. От, пане Іванівське, вам можна питання? Скажіть, будь ласка, чи можна вже зараз сказати, що, ну, все майже завершилося, залишилось тільки два чи три округи? Так, от 97 залишився 223, 11 і 14. Все. 4-й. Ага. Та інше. Ну, скільки насправді, у вас? Справа не за вашим підрахунком, ну, скільки залишилось? Округів. Справа не настільки проста, зважаючи на те, що навіть якщо окружна комісія завершила прийом документів, прийом протоколів, є факти, коли суб'єкти виборчого процесу фактично зловживають правом і засипають позовами суди для того, щоб здійснювати перерахунок, і ми не знаємо, наскільки довго триватиме ситуація. Наприклад, в 194-му окрузі, це місто Черкаси, де кандидат Булатецький переміг фактично з відривом 12 тисяч голосів від наступного кандидата, подано 140 позовів від суперників кандидатів Жуковської, Парамонова та партії регіонів як суб'єкта виборчого процесу. Спочатку окружна виборча комісія день тому прийняла рішення щодо того, щоб здійснити перерахунок на 40 дільницях.
щодо результатів волевиявлення виборців. Сьогодні вона внесла зміни в попередню постанову і відмовилась від цієї ідеї. Тим не менше, є така річ, як начебто міліціонери повідомляють про те, що вони самі супроводжували бюлетені без представників дільничних комісій, і відповідно потрібно здійснити цей перерахунок. І ми не знаємо, до якого абсурду дійде ця ситуація. Тобто, можна сказати, що зараз в різних округах, там, де, скажімо, навіть є великий відрив від основними кандидатами, включається інструмент судів, судова інстанція, яка фактично може прийняти рішення щодо перерахунку, і це призведе до затягування процесу до тривалий час. Користаються, да? Якщо там, наприклад, не змогли перемогти, то тоді просто це затягують через суди, і таким чином це знову... А під час перерахунку зазвичай виявляються якісь нові обставини, зменшується кількість бюлетенів за цього кандидата, збільшується кількість зіпсованих бюлетенів. Можуть їх псувати ще протягом цього часу, поки от вони ще затримані? Ну, ви знаєте, що яка ситуація в 11-й окружній комісії, так, де просто виявилося, що в 14-й, перепрошую, виявилося, що вночі бюлетені і приміщення там, де вони зберігалися, було взламано, і багато кімнат є біля цього приміщення, невідомо відповідно, чи там були хтось був чи не був, і ніхто зараз не береться встановити реальні результати виборів, тому що навіть перерахунок може нічого не дати. Цими бюлетенями могли оперувати в різний спосіб, тобто від того, що доставляти якісь галочки, можна, знаки. Просто щоб було зрозуміло, я трошки сам не дуже розумію, можу пояснити. Дивіться, є дільнича комісія, на якій підрахували, наприклад, 100 голосів за одного, 200 голосів за другого. Віддали 28 копій протоколів, так, 24 представникам партії, 4 залишились в комісії. Потім комісія окружна приймає рішення про перерахунок. Чи правильно розумію, що перерахунок має робити вся комісія, так, знов збирається? Тобто, а ці протоколи, які були видані, вони що, вже недійсні? Ну, фактично, тоді повторно буде встановлюватись результат підрахунку голосів, але є прецедент, є питання тоді до членів дільничних виборчих комісій, які підписали протокол з недостовірними даними. Вони, і фактично це є фальшування, звичайно, це відповідальність згідно кримінального кодексу. Тобто, чи правильно розумієш, що кожен перерахунок на кожній дільниці має призвести до кримінальної справи? Може призвести до того, що невинні члени дільничної виборчої комісії будуть нести відповідальність за дії третіх осіб. Протокол, або якщо підтвердять результат. Тобто, підтвердивши інший протокол, вони фактично встановлять те, що попередній протокол підписаний неправомірно з недостовірними даними. А дивіться, така ситуація була на 215-му окрузі, де Гри Гайленко, коли просто кілька членів комісії не вийшли на повторний перерахунок. Тоді як? Рахують тільки тими силами, що є? Кворум має бути. Це саботування, але так, якщо є кворум, відповідно, перерахунок і підрахунок може здійснюватися. Чи не можна потім сказати про те, що не всі брали участь і вони це не визнають? Ну, звичайно, можна сказати, але знову ж таки, якщо є кворум, і крім того, повторний підрахунок здійснюється за участю представників суб'єктів, представників членів окружної виборчої комісії, відповідно, ця процедура може здійснюватися і без певної кількості членів. Дивіться, от на цьому окрузі, де Губський-Даценко, там, про що щойно говорили, там поміняли членів окружкому, так? Вже зараз прийняла, там на четвертий день, на п'ятий день вже ЦВК прийняла таке рішення. Чи це якось змінить і вплине на цю ситуацію, і чи не можна це було зробити раніше і на багатьох інших округах, де були ці скандали? Ну, ви розумієте, зараз питання, хто натомість прийде. Тобто, наскільки нові люди, які прийдуть на заміну, будуть мотивовані здійснювати свої функції повноцінно. І ким будуть мотивовані? Тому що, за нашою інформацією, тим людям, які не вийшли на роботу в 197-й окружній комісії, погрожували. Відповідно, ми не знаємо, чи практика погроз буде продовжуватись, так? Чи хтось встановлює факт погроз щодо попереднього складу комісії. Якщо це буде в тій чи іншій мірі, може призвести до якогось силового протистояння? Чи... І, до речі, з приводу цього ми бачимо, що зараз на багато таких скандальних округів просто приїжджають молоді люди, як це кажуть, там, кремезної, спортивної там статури і так далі. Зараз вже такі неологізми з'явилися в зв'язку з цими виборами. До речі, ви заявляли те, що там блокують, привезли кілька автобусів таких це людей. Це журналісти. Люди з характерною спортивною зоною, я їх називаю. Дивіться, вчора було слухання у нас по нашому округу до другої ночі. Оці справи розглядалися до другої ночі. Постійно біля зали суду, тобто будинку суду постійно чергували два автобуси, наповнені такими молодиками. Але навіть питання не в тому. Питання в тому, що коли відбувався сам судовий процес, оцих людей, які там, грубо кажучи, свідчили, їх тримали в автобусі під судом,
І тут же ходили юристи між судом і цим автобусом, підписували на колінах якісь документи, які тут же заносили в суд і подавалися, о чим діло. І ті ж люди мені призналися, скільки їм платять за це. Це все, якби, це такий конверт, де хтось заробляє гроші, хтось там ризикує отримати там кримінальну відповідальність, але це є. Люди отримують від 7 до 10 тисяч гривень за неправдиве свідчення в суді. При цьому вони не усвідомлюють, що вони несуть кримінальну відповідальність за те, що вони, по-перше, вони несуть, дають неправдиве свідчення, це перший момент. Другий момент, вони ж як голови комісії, вони іноді свідчать про те, що хтось приходив на дільницю, вони не допустили цього спостерігача. Вони не усвідомлюють про те, що голова комісії, який не допустив спостерігача на комісію, він теж несе кримінальну відповідальність. Розумієте, люди запуталися тут в трьох соснах. Заради якоїсь матеріальної наживи. В нас вже до нас приєднався, да, Олександр Марченко, який це також окрем оскарже 90-й. 90-й. Доброго вечора. Доброго вечора, який шановні також Подоцерківці. Доброго вечора, шановні колеги. Насправді у вас таке дуже тут вся Україна дивиться, дуже, да, дуже цікавий округ, тому що треба пояснити. Округ, бачите. Так, пояснити. Ви подали в суд навіть по результатах свого волевиявлення. Так, за підсумками дільничих комісій, за волею білоцерківців, не дивлячись на двохмісячне посівання, роздачу грошей, шантажування, залякування, все-таки білоцерківська громада надала перевагу місцевому громадянину Марченко Олександру Олександровичу, який переміг на 1393 голоси в результаті. Тут треба сказати одну річ. Справа в тому, що округ, по якому проходить 90 округ, там проходить такий Віталій Чідновський. Я хотів це сказати. Людина, яка, ви знаєте, дуже і на була сайті близька. ЦВК написано, що Чідновський, що перемагає, Чідновський перемагає, а не ви. Да, я поясню зараз. І ця ви людина, кажете, що віддали голоси вам, ця але людина була так дуже близькою до Юлії Тимошенко. І ми знаємо, що вона була в її фракції, і до останнього була там. Потім були якісь, відбулись процеси, ця людина пішла. Саме висування в нього. І я знаю, що він позиціонував себе всю кампанію як людина Тимошенко. Тобто були і постери, і всі плакати. Людина Тимошенко. У вас з ним особиста розмова була? От мене дуже цікавить особиста розмова. Ви сідаєте з цією людиною і кажете, ну там, Віталій. От про що ви говорили? Чи була така розмова взагалі? Один раз ми зустрічалися, привіталися. Це було 90-річчя Білоцерківської школи номер 1 в театрі нашому Саксаганського. В цілому ситуація кумедна. Людина Юлії Володимирівни на бікбордах, на всі символіки, і привів її в Білу церкву губернатор. І виходить, що губернатор хоче, щоб Чудновський нажав кнопку для того, щоб виконати виборчу програму об'єднаної опозиції. Це закон про імпічмент і другий закон про імпічмент Януковича, так? І друге, це Чудновський, напевно, присяжнюк привів його в Білу церкву. Чому? Тому що він практично з весь адміністративний ресурс міста, області працював на пана Чудновського, то він, напевно, нажме кнопку про звільнення. Скажіть, політичних в'язнів і Юлії Володимирівни. Який у вас перевіс голосів? Тому що на сайті ЦВК там написано, поясню, що 35 тисяч за нього, 3579, 34,87 за вас. Була така ситуація при надходженні звітів при підрахунку голосів вже після дільниць, коли вже ми мали протоколи з мокрими печатками, почалося засідання Білоцерківської окружної комісії, і десь на протоколі 17-18 ми замітили, що те, що озвучує голова Білоцерківської окружної комісії пані Підгайна, і те, що висвічується на сайті ЦВК, не відповідає дійсності. Ми зразу забили на сполох, я зразу звернувся заявою, що ви робите тут, коли озвучуєте цифри, що є в протоколах, і через системного адміністратора. Система не те заноситься, так? Да, ну, напевно, є фальсифікація, і в цілому це зареєстровано, чи є справа? Як взагалі зараз стосунки зараз правоохоронним органам з ЦВК? Ну, дивіться, ми подали в суд. Суд, будемо говорити, вчора вам був перший суд, який не підтримав нашу вимогу зняти інформацію з сайту ЦВК. Сьогодні в нас відбулося перша частина. Перенесли на завтра, я бачу. На завтра, на 12-ту годину. Ну, Давайте на цій ноті ми трошки маленьку паузу, потім повернемось до ефіру. Залишайтесь з нами. Ми продовжуємо наш ефір. До нас приєднався ще один гость, це Сергій Соболєв, народний депутат, поки що, блок Юлії Тимошенко.
Так, поки що цього не складу. Депутати теж від опозиції. Ми очікуємо інших гостей. У мене питання до вас. От дивіться, зрозуміло зараз, що все йде до того, що буде це питання вирішуватися в судах. Чи яку очікуєте ви підтримку від партії? Тобто, зрозуміло, що без партії, без підтримки, навіть фізичної, так, не обійдеться, тому що ну, не можна це зробити. Чи є у вас же якісь домовленості з лідерами партії, з я не знаю, якимись охоронними структурами, чи якимось іншим, щоб допомогли вас в судах? Ну, в ситуації по 90-му виборчому окрузі, теж як вчора почали розвивати ситуацію, і сьогоднішній день, коли можна було побачити таких спортивних людей в штанях, в кросовках і в курточках, біля 80 чоловік тільки в окружному адмінсуді, напевно... Громадянське суспільство. Так, да, це цивілізація, напевно, спортивна, що причому розвивається. Олег Ярославович вчора був у 23-й годині на суді. Це Український тягнебок. Автоматично Всеукраїнське об'єднання «Свобода», в цілому все наше товариство «Свободів» зробить все можливе, щоб захистити вибір білоцерківців, які вони зробили 28 жовтня. Чому? Тому що в місті Біла Церква перемогла опозиція, «Батьківщина» набрала майже 39%, «Удар» набрав 17% і партія «Свобода» набрала більше 17%. Ми все зробимо, щоб законними методами, а напевно всіма силами, які в нас є, довести до логічного завершення підсумки виборів 28 жовтня 2012 року. До речі, одне останнє питання. Ви, як людина, ображаєтесь на «Удар» за те, що вони не зняли свого кандидата? Якщо відверто, мені ж так, хлопчик молодий, неприємно мені було, що він говорив і маскувався під зовсім другу політичну силу. В цілому немає ніяких претензій. Допомагав вам після? Ні, думаєте, я хотів запросити його брати участь, подавати спільні заяви, бо в нього саме більше відібрали голосів для Чудновського, у нього забрали 1150 голосів. Я вважав, що в нього ті амбіції, які є, повинні були б зберегтися, і він повинен подати позовну заяву. Цього не відбулося. Дякую. Що ви? Наразі ми встановили чергування депутатів. Ви з ЦВК зв'язувались? Вони якось вам могли допомогти? Ви знаєте, я набирав декілька раз Тетяну Євгеніївну Лукаш, вона курує наш, от, інформував її. Наприклад, у нас був факт, коли під час виборів у Василькові на 6 дільницях відключили електроенергію. От. Я зразу повідомляв про це, ну, якби, поки що пасивна позиція. От. Але я думаю, що тут треба ставити питання зовсім іншій площині, тому що вибір зроблений. 10 тисяч, мене на окрузі 10 тисяч голосів на користь мене. От. І змінити волевиявлення 10 тисяч громадян, це як мінімум якась маячня. Вибачте. Дякуємо вам, що були з нами, до нас приєднується. І інші гості, до побачення. До побачення. Зараз до нас приєднується Андрій Ленко, член політради «Свобода», Владислав Лук'янов, народний депутат від партії регіонів. Тим часом маємо включення телефоном з Наталією Солейко, це кандидат від опозиції, округ 11. Пані Наталю, добрий вечір, ви нас чуєте? До побачення. Чую. Ми знаємо, що у вас теж є проблеми, теж відключали у вас світло на ваших дільницях, і що ви перемагаєте як з губернатора. Яка у вас там ситуація? Що у вас там за сутички були і конфлікти? Ви до нас просто не змогли доїхати, ми знаємо, да, але все одно хочемо хоча б трішки донести глядачам вашу ситуацію. Дякую дуже. У нас ситуація склалась так, що я перемогла в 11-му окрузі екс-губернатора Олександра Домбровського з різницею 931 голос. І це доведено протоколами з мокрими печатками, які ми отримали в перший день по завершенні голосування. У нас є багато екземплярів протоколів, ви знаєте систему. Ми їх декілька разів порівнювали і сходиться результат один в один. Ми не дозволили собі жодної фальсифікації, але на превеликий жаль, Олександр Домбровський не визнає цього результата, і вони чинять всі антизаконні дії, майже такі самі, які відбуваються в інших округах. Наприклад, 29 числа відключалося світло в будинку правобережної адміністрації міста Вінниці, де знаходиться окружна виборча комісія, працює.
спочатку на одну годину, потім ще протягом 12 годин не було світла. І це затримало передачу інформації в ЦВК на сервер. Але ж це не одне єдине. В ту саму ніч якісь сторонні особи, яких я одним словом можу назвати просто бойовиками, до речі, деякі з них не вінничани, стверджують окремі люди, які знають в обличчя, в яких інших областях вони проживають. Так от, сприяла міліція тому, що дуже багато таких бойовиків зайшло в кімнату, де працювала окружна комісія, вчинила бійку, кинула... Я хотіла вас запитати, чи ви взагалі зверталися до правоохоронних органів? Міліція спостерігала за цим всім абсолютно спокійно. Пані Наталю, чи ви зверталися до когось за допомогою? Звичайно, зверталися. Ту саму ніч ми телефонували в МВД, в СБУ, в прокуратуру. Я особисто говорила з міським головою, але нічого суттєво не змінилося. Ну, відговорками завершилось все. Наступного дня... Все, ми вас зрозуміли, пані Тетяно. Такі самі дії чинилися на дільниці. Але я вам хочу сказати, перепрошую, в окружній комісії. Але вчора у нас виник сумнів, чому це раптом вночі з темного кабінету виходять бойовики, тоді, коли там взагалі нікого не мало бути. Пані Наталю, ми вас зрозуміли, так, будемо чекати на ефір і будемо тримати на контролі вашу ситуацію. Це була Наталя Солика, кандидат від опозиції округ 11, Вінниччина. Бачимо, що відбувається зараз по Україні. Ми вітаємо вас, переможців, тому що ви теж перемогли в мажоритарному округу, і ви перемогли в мажоритарному округу. Вас, я думаю, що найменше. Ви вже впевнені, однозначно, що вже не будуть у вас забирати. Ну, вже визнали, вже все вирішено. Ну, власне, вже протоколи і всі документи вже в Центральній виборчій комісії, тобто... Але все одно інформація, що автобуси, гереги кружляють навколо ОВК. Це ще дійсно? Це вже ніякого... Я думаю, що вже, власне, до речі, що хотів би сказати, що попри весь той емоційний накал, який був, попри дуже таку, знаєте, певною мірою конфліктну кампанію, яка у нас була на 215-му окрузі, мені здається, Галина Федірівна сьогодні поступила виважено і мудро, коли вона сказала, що вона не буде подавати до суду. Власне, тим самим вона фактично стала, ну, якби зробила крок назад, вивела ситуацію з глухого кута. Ви бачили з нею? Ні, не бачився. А плануєте якось? Бо чи вона дзвонила вам? Цілком можливо. Я, в принципі, відкритий до спілкування. Я думаю, що, до речі, багато тих людей, які, власне, зараз ми бачимо схожу ситуацію на багатьох округах, вони могли би поступити так само, як Галина Федірівна, і таким чином розблокувати цю ситуацію. Тому що те, що зараз твориться на 223-му окрузі... Так, остання інформація, почалися сутички просто, в приміщенні 223-го. Там йде просто зараз бійки, там, де Пилипишин і Левченко, там просто зараз повний жах. І я так розумію, що Пилипишин іде вже на відвертий кримінал. Mm-hmm. Я просто хотів би сказати цьому пану, якщо, я думаю, він нас почує, що просто він нестиме за це законну відповідальність, за те, що він зараз робить. Він просто знищує, намагається знищити зараз виборчу документацію. Вони зараз намагаються проштовхнути рішення про перерахунок голосів. Сенс цього рішення буде полягати в тому, що вже є у нас інформація, що пошкоджені бюлетені віддані на користь Левченка, і зараз вони намагаються таким чином легітимізувати цю фальшивку під Пилипишина. Тому зараз ми всіх закликаємо приходити на вулицю Щербакова, 49, в окружну комісію 223 округу і захищати вибір киян, захищати перемогу Юрія Левченка, який переміг вчисту. Пане Андрію, а ви знаєте, чому туди не приїжджає ЦВК, чому не втручається? Ну, власне, я чесно вам скажу, я зараз не володію повною інформацією, що там зараз, яка позиція ЦВК. Наскільки я знаю, ЦВК взагалі планувало брати під прямий контроль цю комісію. Комісія повністю куплена, повністю контрольована Пилипишиним. У нього істерика, просто істерика. Він думав, що Юрій Левченко – це хлопчик для биття, а цей хлопчик для биття уділило його так, що він, власне, тепер не знає, куди йому діватися. Дивіться, що пише, що каже Михайло Хендовський з приводу цієї ситуації, що вони стежать за нею, але втручатися не можуть, тому що ЦВК ніколи не втручається в роботу окружних виборчих комісій, оскільки це не належить до наших повноважень, і це було б неправильним з нашого боку. Натомість вони все-таки втрутились в ситуацію на Черкащині. Так, на Черкащині 197 окрузі, і вони все ж таки замінили членів комісії. Це пряме право комісії. Так. Питання в іншому. От, пан Лук'янов, дивіться, ми бачимо ситуацію в Києві, так? Бачимо, у вас теж були мажоритарні вибори. Так. Ви можете пояснити, чому так сталося? Що ви пройшли спокійно, у вас все було нормально, за два дні порахували, чи за один день навіть?
А ну, тут станом такі на ранок, я пам'ятаю, понеділок, уже у вас було багато пораховано, і ви перемагали. Декілька речей хочу сказати. Я хочу сказати, що ті мажоритарники, які програють і так чіпляються за фол останньої надії, як в футболі дають за це червону картку, так само і в політиці вони теж отримують червону картку, і люди вже розуміють, що ну, не можна так боротися за намагання потрапити до влади, будьте в опозиції, будьте у більшості, це вже не так принципово. Я вважаю, що ці мажоритарники, ну, так, вони ганблять Україну, якщо так казати, це перше. А якщо питання стосовно мого і результату, і виборчого округу, то хочу сказати, що немає жодної скарги, жодного порушення, і всі опоненти визнали свою поразку. І я, не дивлячись на те, що сьогодні у вас на ефірі, на наступний день летиш в свій виборчий округ, зустрічаєшся з людьми. І ну, мені дуже приємно, що є розуміння того, що насправді це не манна небесна, а це можливість працювати на свій округ, на виборця, на людей, на Україну в цілому. І мені здається, що кожний із депутатів, хто переміг, хто пройшов за партійними списками, мусить це розуміти і розуміти, що це відповідальність і зобов'язання працювати тривалий час на людей. Ви кажете, що у вас немає порушення. Я знаю, що у вас є порушення конкретне, і з вашими спостерігачами було. І ви робите з цього приводу, то в суд подали, так? Так, ну ми якби вирішили ситуацію довести до логічного кінця. Взагалі? Конкретно в Донецькій області Кіровський районний суд вчора прийняв рішення, що спостерігача можна з 8 до 20 години протягом голосування видаляти з виборчої дільниці без будь-яких підстав. Я поясню, що згідно законодавства з 8 до 20 вечора відбувається безперервний процес голосування. Жодних засідань дільнична виборча комісія проводити не може. Наш спостерігач зафіксував факт, коли виборцям видавалися бюлетені без будь-яких документів. Підходила людина, будь ласка, бюлетень, ідіть голосуйте. І за це його видалили без будь-яких підстав, без будь-якого акту, без будь-яких пояснень в постанові. І тим не менше, сьогодні Кіровський суд відповів на наш позов і вирішив не задовольняти. Завтра ми подаємо апеляцію. Для нас ця ситуація не є одиничною, на жаль. Але це для нас ситуація справа з каруселями. Ні, це, ще ну, коли... Ми не знаємо, чи це каруселі, чи ні, але фактично люди, які прийшли на виборчу дільницю, громадяни, виборці повинні засвідчити своє право отримати бюлетень це саме на цій дільниці. І таких випадків є багато, але знову ж таки, вже є прецедент, перше рішення першої інстанції суду, конкретно Кіровського районного суду міста Донецька, який вважає, що закону не існує, норм закону про вибори народних депутатів немає, і відповідно виборча комісія за будь-яких підстав може видаляти спостерігача. Хоча хочу нагадати, перепрошую, що згідно Кримінального кодексу, дільниця, з якої безпідставно видалено спостерігача, може на ній можна скасувати результати виборів як такі. Цікаво, чи будуть скасовані вибори, чи будуть перераховувати 66-й округ на Житомирщині. Це округ пана Журавського. Кількість виборців, які проголосували, більше за кількість виданих бюлетенів. Про це свідчать дані на сайті ЦВК. Ця інформація не є поодинокою. Тобто, коли ми отримували протоколи з мокрими печатками з дільничних виборчих комісій, у нас також не збігалися дані. Тобто, у нас, коли ми здійснюємо статистичний підрахунок, є логічні перевірки, є цифри, які повинні сходитись. І у нас цифри не сходились, тому що в протоколах часто буває, що кількість виданих бюлетенів більше, ніж кількість виборців в списку на конкретній дільниці. І для ЦВК, напевно, це просто показова ситуація. Треба виходить, що інші всього теж, видали бюлетенів 97 там з копійками, а тих, хто проголосував за Журавського, 99, аж на 2000. Так, за останню інформацію, комусь викликали швидку на округ 223, де балотується пан Левченко. У мене питання до вас. Скажіть, будь ласка, можливо, я не правий, можливо, я щось недогледів. Я намагався бути на всіх проблемних цих окружкомах усі ці ночі. Я не бачив там пана Кличка. Можливо, він десь був. І домовлений, що він поїхав відпочивати. Чи він все ж таки був десь, де я не був? Яка у вас інформація? Ви знаєте, я, наприклад, був на окрузі пана Ільєнка, хоча ми не бачились, я в цей час був на першому поверсі, де пробували закрити
членів шести. Шість членів окружної виборчої комісії, ми їх стерегли там буквально, щоб вони не вибігли, а прийшли на засідання комісії в той час, коли йшло паралельний підрахунок останнього так званого сфальсифікованого бюлетеня. Знаєте, взагалі в мене якась дивна ситуація стосовно того, що відбувається. От зверніть увагу, по кому всі ключові проблеми виникли. На сьогоднішній день залишилось, якщо вже не брати в округ пана Ільєнка, де він беззастережно переміг, ще два округи свободи. Це Біла Церква, де є беззастережна перемога. І це ще один округ, де Пилипишин до останнього чіпляється за те, щоб попробувати щось тут зробити. І є на сьогоднішній день 12 округів, де чітко перемогли представники об'єднаної опозиції «Батьківщини». Причому перемогли по всьому. Протоколи з мокрими печатками, відриви. Ну, от уявіть собі, от колега, який сидить напроти, каже, він не розуміє, як можна чіплятися. Ну, Засуха програла 10 тисяч голосів. Ну, порадьте, як можна після цього чіплятися за якісь рішення суду. Булотецький виграв 12 тисяч голосів. Про що йде мова? Ну, насправді, не розумію, знаєте, що топ-менеджер... От, скажіть, от мене питання до вас таке. Можливо, я не правий, але ви скажіть, мені здається, що насправді це вже такі особисті війни. Тому що є заява дійсно партії регіонів, що ми вже все, ви відкликали всі свої заяви, що це ми не будемо втручатися в процес. І я бачив правоохоронні органи на всіх місцях, вони так, вони не все роблять, щоб було нормально, але вони не втручаються в процес. І більше того, вони в деяких дільницях, вони дійсно поводять себе дуже нормально і навіть охороняють ці, якщо я правий, бюлетені. От скажіть, будь ласка, ці ситуації, що це означає? Цих людей злили? Там, ну, дійсно, думаю, зрозуміло. Так. Чи все ж таки намагання йде, щоб вони переможуть в судах? От, що ви будете робити? Я не думаю так. Я думаю, що все набагато складніше. От, наприклад, округ, де переміг безпосередньо наш кандидат, який йшов по Миколаївській області, ви знаєте, цей найвідоміший Первомайський округ, все чітко переміг, 4,5 тисячі голосів. Хто звернувся до суду? Ну, ясно, що не Трав'янка, представник партії регіонів. А звернувся кандидат, який набрав 1,45% голосів. Навіщо? Тому що комісія сьогодні, на кінець-то, на четверту добу, почала рахувати по протоколах з мокрими печатками. А не по тому, що було сфальсифіковано. Чому це зроблено? Ви вважаєте, що це централізовано? Бо зараз, на мій погляд, почали використовувати суди для того, щоб попробувати звести на нівець те, що робили громадяни 28-го числа. На мій погляд, це є безпрецедентно. Суди зараз ухвалюють будь-які рішення. От щойно мені призвонили з Миколаєва по округу Карнацького, де він переміг 4,5 тисячі голосів. Щойно суд адміністративний Миколаївський. Є три судді, які це рішення ухвалювали. Ухвалили рішення негайно заборонити перерахунок по протоколах з мокрими печатками, а ці протоколи надати суду. Оце безпрецедентно. Це немає такого права у суду взагалі. І це подання робить, ясно, не пан Трав'янко, який йде від партії регіонів, а робить там з Одеси якийсь кандидат, який там появився. Тому наша позиція зараз наступна. От є на сьогоднішній день 14 округів, де чітко зрозуміло, перемогли представники опозиції «Свободи». Все, по цих округах є чітко підраховані голоси, є протоколи з мокрими початками. Якщо хоч один округ зараз буде сфальсифікований, є всі підстави оголошувати вибори недійсними. Бо таким чином спотворюється волевиявлення фактично всіх інших громадян, бо спотворюється рішення самої Верховної Ради. Пригадайте, 2002 рік. Літвін обирався в один голос з третього заходу. В один голос. Зараз може так статися, що в цій Верховній Раді все буде вирішуватись в один голос. Дійсно, тому наша позиція абсолютно дуже чітка. У мене питання таке, дивіться, сьогодні проводили так зване народне ЦВК, коли підраховували голоси пана Губського, так? Так. Ну, на окрузі пана Губського. Чому не зробити по всіх 14 округах? Давайте зробимо ці публічно. Просто викласти ці протоколи в інтернет. У вас теж вони є, ці протоколи, у ваших штабах теж рахують, я це знаю. Все ж таки, якщо це буде публічно, мені здається, в цих людей вже не буде мотивації далі боротися. Є мотивація, я поясню чому. Наприклад, на окрузі Карнацького сьогодні виявилось, досвідчений міліціонер Москаль знайшов третю дверь, яка була не опломбована в приміщення, де зберігаються вся виборча документація. Але є протоколи. Коли вони туди зайшли, то виявилось, що виборча документація по цілому ряду ящиків вже зірвані пломби. І хтось там вже почав щось перекладати. От чому для нас так званий перерахунок голосів на п'яту добу, коли ніхто не знає, що там твориться в цих протоколах, чи округ, де переміг Тірьохін, 4,5 тисячі голосів. Там взагалі член ОВК, відомо прізвище цієї людини, взяв і вскрив в ящики сам і почав перекидати ці... Розмова йде про наступне. Навіщо треба зараз
в судах пробувати перераховувати голоси. Я до чого кажу, пане Бо є Дмитро. Цілий ряд округів, де все закладено. Насправді, дивіться, для опозиції це мандати, для вас це теж мандати, але для вас це ще обличчя влади. І ви б могли, дійсно, якщо б ви разом, зробіть це разом, публічно порахуйте ці протоколи. Це не буде мати юридичної сили, це зрозуміло. Але публічно для людей дати сигнал, що так, ми вважаємо, що тут є перемога цієї людини. І не було б проблем. Мені здається, це сигнал з Києва був б дуже сильний. Ну, давайте казати, там, де партія регіонів перемогла, там ми чітко, жорстко відстали свої позиції, чітко сказали, що ми тут перемагаємо. Там, де виграли інші кандидати, ми це визнали, і ми не втручаємось і ніяк не впливаємо на цю ситуацію. Ми бачимо, що зараз, якщо ми кажемо про поточну ситуацію, то ми бачимо, що складнощі є на деяких, там, 2-3, скільки залишилось цих виборчих округів, там, де між собою іде запекла боротьба мажоритарників, які, до речі, не мають відношення до партії регіонів. Почекайте, Романюк, Засуха. Колега, я вас не перебував, ви наче вихована чемна людина, а здається, що це тільки, зверхнє сприйняття ситуації. Тому хочу закінчити. Іноді ті речі, які ви закидуєте, вони носять образливий або провокаційний характер. Мені це неприємно, мені не подобається вступати з вами в сутички. Давайте краще подумаємо про те, як ви, як народний депутат, як я, як народний депутат, як колега, інші, хто виграв, як ми будемо працювати на те, щоб виборцям було не соромно, щоб вони не жаліли за той... Запрошую вас на 223 округ зараз. Добре. Поїдьте разом. Зараз поїдете вдвох? Щоб виборцям не було соромно за той вибір, який вони зробили, щоб вони не жаліли. Якщо ви пройшли по виборам, і більш того, по мажоритарним, ви розумієте, чого бажають... Добре, дивіться, у нас, пане Кирилле, у нас мало ще зайняли. Якщо ви пройшли, а рахували, виявили, якщо... що ви не пройшли. Як це буде? Ви знаєте, ну не треба так чіплятися. Я хочу сказати, мало що часу вже, пане Кирилле, у нас є просто наші правила. Попрацювавши в парламенті і реально працювавши на виборця, ви відчуваєте і певно в тому, що так. За що боротьба? За доступ до чогось? Боже, питання останнє, Роман, дивіться, перше. Чи правильно ми розуміємо, що ви зараз, їдете 223-го? Безумовно, є принципові речі. Пан Лук'янов. Вони мусять юридично встановлюватися. Я знаю, що я цим іноді, я іноді вас так експлуатую, але все ж таки, ви готові поїхати з 223-го, як народний депутат? Пане Мустафа, ви мене один раз на бійку направили. Добре. Я поговорю з паном Іллєнко, і ми вирішимо це разом. Дякуємо вам, вам, що були з нами. 223 округ, Щербакова, 49. Зараз демократія в Україні. Тримайтеся, побачимось вже.